Карантинна пауза підприємців під наглядом інспекторів, брак кисню для хворих на коронавірус, нестача вакцини та відверті зізнання черкаських бізнесменів. Більше життя Черкащини у 37-й тиждень карантину у нашій щотижневій хроніці. Стартує тиждень із 2000 нових інфікованих за вихідні. Лікарні області заповнені на майже 70%. Тим часом черкаські підприємці другі вихідні вимушено зачиняються, аби не платити штрафи за порушення карантинних вимог. Щоправда, не всі. Дехто таки слухає мерію, що всупереч рішенню урядовців скасувала локдаун вихідного дня в Черкасах. Однак поліція таких штрафує. Тільки за минулі вихідні тут виписали майже 80 протоколів. Ми порекомендували йому, що все-таки обмежити, встановити режим входу у торгівельну залу, розмежувати трошки, тому що дійсно людей багато. Ми залишили акт і написали цю рекомендацію. На Черкащині хворим на коронавірус бракує кисню. Точками обладнана лише половина ліжок у медзакладах Черкащини. Нині лікарні самостійно облаштовують спеціальні станції. На першому етажі сьогодні, ви бачите, підключено. У нас там троє людей на кисні. Оцього балона вистачає до години. Це головний лікар Смілянської міської лікарні демонструє облаштований аналог кисневої станції. Різними мінвата і спеціальними такими утеплителями, щоб не замерзав, кисень проходив. Запустили його, тут дві труби заходить теж. Медики нарікають, гостро потребують кисневої станції, адже концентратори не рятують тяжкохворих пацієнтів, тоді як з постачанням балонів стає все складніше. Минулу суботу-неділю не було поставок кисню, був карантин вихідного дня у людей. І це нам прийшлося дуже складно. Субота-неділя були дуже важкі. Люди просто задихалися. Тим часом чиновники обіцяють облаштувати кисневі точки у 19 медзакладах області. Мовляв, нарешті дочекалися на це гроші від держави. До кінця року очікують ще 85 мільйонів. І ручку, будь ласка. Разом із коронавірусом Черкащину атакують вже звичні грип і ГРВІ. Ріст захворюваності медиків прогнозують на середину грудня і закликають всіх щеплюватися. Утім, в аптеках вакцину нині не розшукати. Оптові фірми обіцяють привезти, але поки що нема. Нам ці ризики навіть ще не відомі, тому що зараз іде епідемія ковіду. І як вірус ковід буде з вірусом грипа, якщо співпадати, наскільки важче буде проходити і одна інфекція, і інша, ми навіть ще не можемо і знати. Ну, передбачаємо, що краще від цього не буде. Аби вберегтися від сезонного грипу, медики радять вакцинуватись уже зараз, бо після щеплення організм виробляє імунітет до інфекції ще впродовж 2-3 тижнів. За прогнозами, погіршення під ситуації з грипу та ГРВІ прогнозується на грудень місяць, другої половини грудня. Тоді як у МОЗ просять не панікувати. Там твердять, дефіцит вакцини є, але він не критичний. Нині в Україну завозять ще понад 650 тисяч доз. Цю вакцину передовсім закуплять державні установи. Значна її частина має потрапити і в аптеки. Поки всі на карантині, ми відчайдушно працюємо. Працюємо над реалізацією стратегії розвитку альтернативної енергетики в Україні. Нові методи роботи з покупцями, онлайн-спілкування та підкорення ринку інших міст. І це все в період карантинної кризи. У той час, коли багато підприємців збанкрутували, є й ті, хто лише примножив бізнес за час епідемії. Завдяки тому, що ми перебудували модель з тієї, що не чекаємо, а шукаємо. І тільки благодаря цьому ми і вийшли в лідери. Замість паузи та проїдання капіталу підприємці навпаки змінили підхід до продажів і почали адаптовуватися до нового карантинного ринку. Ми, скажімо так, дуже багато почали вкладувати саме в сарафан, радіо. Тобто, як воно працює, ми повинні були зрозуміти, як воно працює. Ми це зрозуміли і ми почали качати його, розкачувати. Тримати карантинний удар вдалося черкащанці Олені. Жінка продає крафтові сири, адаптувала свою модель продажів під карантинні вимоги. Передавали, звісно, там кума кумі, сестра сестрі і так далі. Перейшли на дистанційну торговлю, перейшли на доставку товарів до будинку. А от Олені вдалося відкрити під час карантину власний ресторан пасти.
Якщо людина 200% віддається своїй справі, вірить в неї, в неї точно все вийде. Ну, не може, не вийде. Можливо, не одразу, можливо, з якимись проблемами. Але якщо, наприклад, навіть якісь у нас були там, да, нюанси, проблеми, то я це враховую, що, врахую, що це, можливо, той вхідний білет, да, який ми мали заплатити за вхід в такий бізнес. Нарощена клієнтська база, мінімум працівників і стратегічний план розвитку в онлайні – все це дозволило цьому закладу, як і решті працюючих, встояти, кажуть експерти. Домовитися з орендодавцем про орендні канікули або про зменшення орендної плати на період там, локдауну. А по заробітній платі – це скорочення команди до якогось ядра. Також, каже Іван Подолян, не варто ігнорувати навіть найменшу допомогу від держави.